нічого не спросить, давай говорить, о чем ты серьезно. Ці відео відзняли ічнянці та виклали до соцмережі TikTok. На цих кадрах 82-річна жінка, вона живе одна. Її будинку вибите скло. Жінка каже, незнайомі приходять до неї кожної ночі. Прийдуть ножів, у їх 5 душ. Вони заріжемо, давай мільйони. Ми тебе заріжемо, давай мільйони. Я кажу, хлопчики, до їх гарно обращаюсь. Кажу, хлопчики, у мене мільйонів немає. Це фото з цигаркою один із хлопців зробив на кріслі в будинку Надії та виклав його в Інстаграм. Дата – 12 березня. Все поперекидали, от у то склянки лежать по вікну, трах, бах, давай нам мільйони. І все. Ну, кажу, у мене 30-ка тільки. Із ножами. Сусіди Надії не хочуть показувати облич та називатися. Пояснюється тим, що бояться компанії підлітків. Кажуть, до Надії приходять з осені. Вони ходили і осінню, ходили, зимою ходили, весною вони оттуда городами туди тікали. І моє предложення, щоб батьків 1200 штраху їм дали, тут сусідам спокою немає. Вона ж вищить день і ніч, ж вищить, тому що вони її тривожать. Поліцію я скільки раз визивала. Ми приїдемо, а тоді, а хто це ви? А це ота больна, ну хорошо, ми приїдемо, все на тому точка. Ніяке це не хуліганство, а це просто психологічне катування хворої людини. Просто мені жалко чисто по-людськи, вона нікому, ну, вреда такого вона нікому не приносить. Зачиталася вона літературою божественною, це ж таке діло, нічого ж ти не зробиш. У Надії із рідних залишився онук Олексій Остапенко. Він каже про те, що над бабусею знущались, не знав. Бабуся розказувала, але я ж не приймав так все до уваги, я думав, ну, роки, думав, обманює, а до цього вони приходили вже не раз і робили всякі погані вчинки, і навіть вони її раз чи двічі побили, і була навіть скора була визвана, були свідки, були зафіксовані факти побиття, але поліція, мабуть, не надала такої уваги і посчитали це за фейк. На фейсбук-сторінці «Пороблено вічні» опублікували імена хлопців, які могли знімати це відео. Матір одного з них участь свого сина в цьому заперечує. То не мій син. Він бабі приносив їсти. Відео одне, що моя дитина принесла до бабі їду, вона в нього і взяла. Все. Ми всі батьки, ми всі взрослі люди. Я кажу, що цього не було. Просто все змонтували. Все. Матір хлопця, який фотографувався у бабусиному будинку, коментувати ситуацію відмовляється. Просто немає сил, терпіння, нічого. Матір Євгена Гареця, який теж був у цьому списку, сказала, що його сина поліція вже не підозрює. Автор допису помилився. Ми це ж тепер добиваємося, тепер ми будемо старатися теж ту людину, яка виклала цей пост, притягнути до якоїсь хоч відповідальності. Це я могла так же і вас написати, і вас, і будь-кого. Це треба встановити, доказати, і тим більше, що просто на відео вчора приїхав, кажуть, схожий, ну да це таке схоже, моя з кимсь схоже. Баба думала, що то її онуки, і зазивала в хату. Хлопці заходили в хату і гуляли у хаті в неї, а бабушка думала, що то її онуки. Вона 2 хвилини може нормально балакати з людьми, 2 хвилини молиться, падати на коліна, проклинати усіх. Стараємося не дивитися на її сторону і взагалі швидко тікати. Оце один вихід. Ічнянський відділ поліції відкрив кримінальне провадження за знущання над одинокою бабусею. За словами Юлії Ковту, нині поліція встановлює усіх осіб, які могли би бути причетними. 21 червня під час моніторингу соціальних мереж поліцейські Ічнянського відділення поліції виявили відео, де група неповнолітніх мешканців Ічні, це учні 10 та 11 класів. Поліція встановила особи 3 хлопців віком 15, 16 та 17 років, які фільмували знущання над бабусею та викладали відео в соціальні мережі. Правопорушників разом із батьками опитали у відділенні поліції, а відеозаписи вилучили. Провадження відкрили за статтею «Хуліганство, вчинене групою осіб». Максимальна санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 4 років. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.